Є знижки на лактацит 25% в аптеках «Подорожник», «БАМ» та «Ощад». Доброго ранку всім. Черговий інформаційний випуск головного на ранок до вашої уваги. Україна збільшила виробництво дронів з дальністю ураження понад 1000 кілометрів. Заявив про це міністр трансформації Михайло Федоров. І у цьому році виробництво безпілотників дальньої дії збільшилось вдесятеро у порівнянні з попереднім роком. Більшість дронів, якими атакують російські нафтопереробні заводи, мають радіус дії не більше 700 кілометрів. Але нові українські безпілотники здатні вражати ворожі об'єкти на відстані понад 1000 кілометрів, розповів голова Мінцифри. Про важливість вітчизняних дронів також говорив і президент у своєму вечірньому зверненні. Володимир Зеленський напередодні провів робочу зустріч, на якій обговорювали питання фінансування та виробництва українських дронів. Пряма мова. Очевидно, що дрони у цій війні скажуть одне із вирішальних слів для перемоги. І це має бути українське слово, українські дрони, українська перемога. А отже, потрібно більше і більше ефективних українських безпілотників. Можемо це забезпечити. Напередодні в російському Єкатеринбурзі горів цех Уралмашзаводу. В радіусі кількох кілометрів було видно чорний смог. Так палав склад із лаком. Загальна площа пожежі становила 4000 квадратних метрів. Інформації про постраждалих немає. Уралмашзавод – лідер російського ринку з виготовлення обладнання для металургії, гірничодобувної промисловості, сектору будівельних матеріалів та енергетики. Слідом за Уралмашем спалахнув і завод електроізоліту Подмосков'ї. Полум'я охопило 3000 квадратних метрів, евакуювали понад 30 співробітників. Негода в Польщі. Через сильний вітер на півдні країни загинули троє дорослих і двоє дітей. За словами спікера пожежної служби регіону у місті Рабка-Здруй, загинули дві жінки і шестирічна дитина. Крім того, одна жінка і дитина загинули від падіння дерев у місті Закопане, що біля підніжжя Татр. Місцева влада попередила про сильний вітер понад 100 кілометрів на годину і закрила гірські маршрути в Татринському національному парку. Для повної відбудови Харкова потрібно понад 10 мільярдів доларів, повідомив мер Ігор Терехов. Найбільше руйнувань зазнали у північній Салтівці. Там практично немає жодної багатоповерхівки, яка б не постраждала від обстрілів росіянами міста. За словами Терехова, для відбудови Харкова залучають іноземних партнерів, адже жоден бюджет міста у світі не впорається самостійно з подібною задачею. Сполучені Штати Америки допоможуть Україні відновлювати пошкоджену росіянами інфраструктуру. Новий пакет допомоги Вашингтон уже передав Києву. Про це у себе в соціальній мережі X повідомила посол США в Україні Бріджит Брінк. За її словами, йдеться про понад сотню генераторів, 19 теплоенергетичних та когенераційних установок і 13 машин екстреної допомоги. Це обладнання дасть змогу забезпечувати роботу служб у Дніпрі, Вінниці, Івано-Франківську, Львові, Черкасах і Чернівцях. 118 мільйонів доларів від Японії отримала Україна, повідомляє Міністерство фінансів. Це безповоротні кошти. 70 мільйонів доларів міністерство спрямує у медичний сектор, а решту – на помешкання, які потребують дрібного або середнього ремонту внаслідок військової агресії Росії. Від сьогодні в дії можна подати заявку до Міжнародного реєстру збитків, завданих агресією Росії проти України. Спершу прийматимуть звернення у категорії «пошкоджена або знищена нерухомість». Згодом перелік цих категорій розширять аж до 40. З'явиться можливість подати заявку внутрішньопереміщеним особам, тим, які зазнали тортур тощо, повідомила заступниця міністра юстиції Ірина Мудра. Каже, що цей реєстр допоможе компенсувати завдані збитки Росією, зокрема, завдяки замороженим активам Російської Федерації за кордоном. Дефіциту електроенергії в Україні немає, повідомили у Міненерго. Ясна погода напередодні дозволила запрацювати сонячним електростанціям країни. Через це в енергосистемі України виник профіцит. Тому аварійні відключення електроенергії не застосовуються. Лише у Харкові 11 днів поспіль діють погодинні графіки обмежень для населення, а у Криворізькому районі обмеження діють для промислового сектору.
Росія посилила дезінформацію про Україну в Європі, повідомляють у МЗС Німеччини. У міністерстві кажуть, Німеччина стала однією з головних цілей Кремля в інформаційній війні проти України. Понад 50 тисяч фейкових акаунтів публікували до 200 тисяч повідомлень щоденно з однією метою – переконати німців, що допомога Україні підриває економіку Німеччини і створює ризик ядерної війни. Разом з тим у міністерстві зізналися, що відбувається у приватних каналах у різних месенджерах, їм взагалі невідомо. І сенсаційне відео із Тернопільщини ось на ваших екранах. Фотопастка зафіксувала червонокнижного лісового кота у заповіднику Медобори. А цей гусань переважно веде нічний спосіб життя, а вдень частіше за все спить у своїй хованці. В Україні кіт лісовий вважається практично зниклим. От така вдача. І чого і вам всім бажаємо, друзі, до наступного інформаційного випуску вже майже за годину. Прямуйте з нами далі. Ми ваша точка опори.